З робочим візитом Шаргородську та Муравського громаду відвідав В'ячеслав Соколовий. Під час поїздки очільник облради провів прийом громадян. З якими питаннями та проблемами прийшли громадяни – далі у сюжеті. Під час робочого візиту голови Вінницької облради відбувся прийом громадян, на якому В'ячеслав Соколовий особисто заслухав питання та проблеми жителів громади та вказав на їх шляхи вирішення. Запити стосувались оренди водойми, грошей на лікування, пошуку роботи тощо. У мене жінка-інвалід першої групи після інсульту, вона важко хвора, вона лежача. Все впирається в матеріальні цінності. Навіть і памперс, і ось таке. Юрій також звертався до голови облради з проблемою свого батька. Він – людина з інвалідністю, який отримав травму на виробництві і зараз потребує коштів на лікування. У мене батько інвалід першої групи, трудове каліцтво, 74-го року, без двох ніг. У нього культ і судини закупорилися, ми купуємо дуже дорогі ліки. От його дуже печуть ці культи, він вже став погано бачити, йому 80 років. Я звертався, якщо В'ячеслав Петрович, є можливість, тому що ми звертаємося сюди до Володимира Івановича, до Берецького, він, в принципі, чи можуть нам, вони допомагають. Також жителі громади підняли питання відсутності старости у селі. Люди підняли питання про те, що немає старости в селі. Звісно, що це питання територіальної громади, міської громади. І разом з нами тут був і міський голова Володимир Берецький. Я думаю, що треба почути людей, зважити все. І відповідно, якщо старостинський округ утворений, то безпосередньо вже перейти до затвердження кандидатури на посаду старости, якщо округ не затверджений, переглянути, якщо така потреба у людей є, звичайно, зараз в такий важкий час люди повинні отримувати відповіді на всі свої питання. Загалом В'ячеслав Соколовий розглянув питання 19 мешканців Шаргородської громади. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!